Всім привіт! Я хочу показати, як виглядав би відеоаналіз за моїм методом. Тобто людина пише від руки, потім передруковує в такий документ. Я це все читаю, потім аналізую, і там виходить все те, що людина хоче для себе, так? Її такі направленості, тобто така якби можливість зрозуміти, чого я хочу. Тому що я кажу завжди, що відповіді всі у вас. Чому я додатково використовую, так, користуюся там астрологією, дизайном людини, щоб ви бачили, ось ця натальна карта. Чому я кажу, що не потрібно якби повністю так жити по схемі, тому що ми нерідко перекладаємо відповідальність за своє життя на астрологію, на там нумерологію, на дизайн людини, і ми шукаємо готові відповіді. І ми шукаємо якийсь такий готовий шаблон, який скаже нам, що робити. Тобто ми постійно чекаємо, коли хтось нам скаже, що нам робити, як нам жити. Але так не працює, тому що ми самі повинні якраз відкопати в собі відповідь на питання, чого я хочу. Чого я хочу, що мені подобається робити, так? Від чого горить моє серце, моя душа? І нерідко люди постійно в такому, знаєте, поспіху, вони дивляться на інших, живуть так, як інші, роблять те, що інші, живуть на автоматі, постійно кудись біжать, їдять, ну, не розбираються взагалі навіть, що вони їдять, працюють на неулюбленій роботі, і все це виливається в те, що з часом людина отримує якісь, не дай Боже, страшні невиліковні хвороби, проблеми з здоров'ям, плюс емоційне вигорання від роботи. Тобто вона сама себе, людина, заганяє в тупік, так скажемо, і коли вона в такому стані без енергії від неулюбленої роботи, від їжі, яка її вбиває, вона ламає себе і відповідно довкола, свою сім'ю, свої стосунки з іншими людьми. Тобто є в розумі певні схеми, які маніпулюють нами, блоки, шаблони і так далі, які просто треба усувати. Тобто ми якби не керуємо самі своїм життям, а хтось нами керує. То якраз це все, що ми вібрали, починаючи з дитинства. І аби хоча б трішечки доторкнутися до власного серця, допомагає якраз оцей метод письма від руки. Коли ви хоча б трошки зазираєте, якби відсовуєте ту сіру завісу і торкаєтесь власного сонця, тобто власного серця. Що дає, власне, астрологія, тому я її показую, тому що це може підказати вам кармічне призначення, якісь такі моменти теоретичні. Так само це показує ось такий дизайн людини, це її бодіграф. І тут теж можна побачити різні енергії на бодіграфі, якщо ми тут ведемо якусь там дату народження і так далі, і там місце народження, наприклад, Київ. І дуже треба бути обережними і дуже сильно розуміти, чи людина дійсно щира з нами, так? Чи вона це все робить, щоб заробити грошей. Тому що переважно так є, що людьми керують саме гроші. Навіть тими людьми, які говорять про духовність, які говорять про саморозвиток, які говорять про такі глобальні речі. От бачите, ми ввели, і тут у нас енергії, можна подивитися по циферках, ось по цих літерках. Тобто це як додатково, бачите, я вам показую, ну, вашу суть, те, чого людина може сама не бачити. Тобто це як сканер душі. Це дуже важливо зараз слухати себе. Тому що це найголовніше, відкопати відповіді в собі, зрозуміти, де я справжній. І тому я кажу, ні астрологія, ні нумерологія не покаже вас справжніх, тому що це треба розбиратися в глибину своїми блоками, шаблонами, установками і вчитися жити заново, вчитися жити в потоці, бути тут і зараз, милуватися заходом, сходом сонця. І найперше, розуміти, що корисно я хочу дати людям. Я вважаю, що мій метод дає користь, тому що він, в першу чергу, мені подобається це робити, тому що я знаю, що це є користь, і людина таким чином торкається себе і розуміє, чого я хочу, з чим я хочу займатися, творити і так далі. Буває так, що ви зараз хочете одного, ви написали відповідь, через місяць ви докопаєтесь ще до якоїсь суті, ви зрозумієте, а чому б я не попробував те, чому б я не попробував це. І таким чином ви будете розмотувати цей клубок і шукати, власне, ключі до власного серця. До того, що ви хочете саме ви, не хтось, не те, що треба, бо це гроші. Поставте запитання, чого я хочу, яку користь воно несе людям, і всі двері відкриються.